Ну, дивіться, ми дуже уважно слухали і заяви прем'єр-міністра минулого тижня, і цього тижня, і заяви спікера на погоджувальній раді, що першочергово комітет з правової політики має розглянути законопроект про антикорупційний суд, ось ті всі 2000 поправок. Такої от роботи активної він вимагав сьогодні від членів комітету. А так сталося, що сьогодні кворуму не було. Як ви можете пояснити, чому кворуму не було, чому сьогодні не засідає, не обговорює це питання комітету з правової політики, і на вашу думку, ваші прогнози, яка доля чекає на законопроект щодо антикорупційного суду? Ну, по-перше, я працюю в антикорупційному комітеті, антикорупційний комітет працює, в нас є кворум. Чому немає кворуму на комітеті, що стосується правосуддя? Відповідно, напевно, що йде затягування цього процесу і, зокрема, подання в сесійний зал законопроекту про антикорупційний суд. Ви знаєте, що справді комітет би мав найшвидше розглянути всі ті поправки, а це 2000 правок. Ну і відповідно вже обговорювалися, які основні правки і вимагає Венеціанська комісія, Європейський Союз, ми, народні депутати від опозиції, а саме це, щоб підслідність НАБУ і антикорупційної прокуратури була підсудністю антикорупційного суду, щоб ті критерії, саме які стосуються суддів, вони були пом'якшені, тому що дуже мало таких людей з досвідом, зокрема міжнародним, є зараз в Україні. Ну, ми найдемо, наскільки, 30 максимум людей з таким досвідом, як є зараз в президентському законопроекті. Ну і відповідно право вето для наших міжнародних партнерів, щоб не попадали ті судді, які будуть підконтрольні владі, щоб просто цей антикорупційний майбутній суд не опинився в такій ситуації, як ми зараз маємо судову систему, ніби пройшли реформи, але насправді ніяких реформ немає. Всі ті судді, які були раніше при старій системі, при режиму Януковича, вони всі осталися на своїх посадах. І ви бачите, навіть зараз є і справи багато і на НАБУ, і антикорупційної прокуратури заводяться в суд, а судді потім під якісь невеликі застави випускають корупціонерів, і вони потім щезають і не відповідають за свої корупційні злочини, і ті гроші, які вони вкрали, не повертаються назад до українського народу, до українського бюджету. Олеже, ну ви говорите про те, що є кворум на антикорупційному комітеті, тому предметно поговоримо про роботу комітету сьогодні. Який порядок денний комітету? Чи є там місце питанню аудитора НАБУ і на якому етапі зараз знаходиться це питання? Ну ви знаєте, що конкурс вже завершений, 5 осіб подало документи. Сьогодні ми не розглядаємо це питання в порядку денному. Ми розглядаємо, наприклад, законопроект про антикорупційну стратегію там на 18-20 роки, який подав Кабінет міністрів. Відповідно, однозначно, та стратегія мене як депутата від «Свободи» не влаштовує, тому що ми неодноразово вимагали, щоб все ж таки наші антиолігархічні пакет законопроєктів, а це повернення вкрадених грошей з офшорів, ліквідація приватних монополій, прогресивна шкала оподаткування, ні в якому разі не можна продавати землі сільського господарства чи приватизовувати державні стратегічні підприємства, щоб вони, власне, були в ті стратегії. На жаль, уряд і прем'єр-міністр України не внесли в цю стратегію саме боротьбу з олігархами, тому що ми вважаємо, що олігархи зараз породжують топ-корупцію в нашій державі, і ясно, що потрібна політична воля, щоб побороти олігархію в нашій державі. І ця стратегія боротьби з олігархами мала би бути в сьогоднішньому законопроекті. Її немає, на жаль. Хоч ясно, що ми будемо будь-яку стратегію боротьби з корупцією підтримувати, і відповідно зараз якраз це питання розглядається в порядку денному на антикорупційному комітеті.